Зараз ми будемо снідати. Маха, я готовий. Снідати? Снідати? Ні, у мене на сьогодні інші плани. Виявляється, в чому полягав план Маші. Кожен з вас, коли приїжджає в Карпати, і ми не виключення, ми такі самі, як ви, ми починаємо шукати, а де ж смачно поснідати, пообідати, повечеряти. Ми вирішили, що сьогодні, в цей день, ми зробимо такий собі гастротур по самим найпопулярнішим місцям таких міст, як Яремче, Татарів, Яблуниця, можливо, завітаємо в Буковель, а також Миколичин. І покажемо вам місця з найбільшими рейтинговими відгуками і оцінками на Гуглі. І спробуємо продегустувати те, що там рекомендують люди, показати вам атмосферу, інтер'єр, якщо нам дозволять знімати. А також поділимося своїми враженнями від смакових якостей тих страв, які там подають, а також ціни. Дійсно, хто приїжджає відпочинок і готує їсти? Ніхто не готує їсти. Тому, як Дімка сказав, вже ми зробимо зараз гастротур, і то буде наша нова рубрика «Де що поїсти?». Тому дивіться. А оскільки ми ще з самого ранку ніфіга не їли, Я каву то пила. сніданок має бути дуже смачний. Тому наш перший заклад, він знаходиться в Яблуниці. Це Саме там, де ми проживаємо. Так. зараз. І він називається «Перевал». Якийсь перевал. Зараз подивимось. Подивимось і Дуже одразу... інформативно, якийсь перевал. Ну так, потім будете дивитись відео, знайдете обов'язково якийсь перевал. Зараз роблю. Що, друзі, ми в нашій першій локації, і це високий перевал, який знаходиться орієнтовно за 2-2,5 кілометри від центру Яблуниці. Дивилися ми по відгукам. Це місце... Власне, як і будете робити кожен із вас. Так, і це місце має найбільша кількість відгуків для Яблуниці. Це 2,5 тисячі відгуків. Ну, для Яблуниці це забагато, там, щоб ви розуміли. Скажімо так, для будь-якого закладу це багато і високий рейтинг. Так, Який рейтинг? 4? 4,7 із 5. Ну, тобто достатньо великий. Що пишуть люди? Що, по-перше, смачна їжа, гарна атмосфера. Внутрі музики співають українські пісні, тобто є жива музика. А ще головна фішечка цього закладу, що тут неймовірний вигляд на гору Петрас і на гору Говерла. Дуже багато гарних відгуків було про гуцульські голубчики з квашеної капусти, приготовлені у печі. Коштують Ми ж вони... снідати маємо. Так, я просто кажу, що коштують вони 299 гривень, 350 грам. Великі порції. Ну добре, не будемо прив'язуватись до сніданків. Да, якщо, може, ти зараз спроможний будеш, і ти спробуєш ці голубчики, тому що дуже багато відгуків було про ці голубчики. Гуцульські з квашеної капусти, Так. приготовлені на печі. Так. До речі, я ж тут ні разу не їв голубчиків. Єдине, що я запитаю, чи тут є шкварки всередині, бо якщо є, то я не буду таке їсти. А ти спробуй банош? Таки спробувати, так. Ніколи його не їла? Я просто, мені здається, ще прям зранку так банош. Тут така велика. Подивися, який вигляд, який вид з вікна. Це ж просто неймовірно. До речі, фішечка цього закладу ще і палюшки від файної газдзині. Приготовлені Що таке палюшки?
приготовлений з картопляного тіста у глиняному горщику з грибною мочанкою. 199 гривень, коштує 200 грам, я так До речі, розумію. ціни як на такий вид, як на таку атмосферний заклад, ціни супер, ок. Так, тут є Пательня цих гуцульських голубчиків виглядає так 350 грам, 299 гривень. Одна із наших наступних локацій, можливо, буде у Якова, і це тут дешевше. Так, все, я визначуся, я буду голубчиком. А ще тут є, до речі, цікаве блюдо «Ситна родина». 4 види вареників з м'ясом, з картоплею, з капустою, житні з вурдою. Подаються з мочанкою. Печення по-домашньому, можливо, я вже хочу печення по-домашньому. Ні, ти голубчики треба скуштувати комусь. А я тоді буду банош, напевно. Мені здається, хоч на картинках воно зроблено у вигляді фотографії, звичайно, що воно не настільки виглядає гарно, як насправді, але я від самих назв, від самих інгредієнтів, я вже слина в мене тече. Чи, можливо, слина в мене тече, тому що мене дехто не покормив зранку? Слухай, диви, як тут смачно. Ти порадій, що я тебе не покормила. До речі, борщ тут коштує 189 гривень. Я взагалі-то рівень закладу по борщу завжди определяю, скільки коштує борщ. І от тут 189 гривень – це середня ціна. Рулька. Зовсім невелика. Спокуслива дошка. Так, я буду... Меню є в інтернеті? Вони? Меню. Меню треба подивитися, я Тобто погляну. люди зможуть подивитися, тому що це все, звичайно, це все не передати. І ціни дуже приємні. Так, добре, давай. Все, ти визначилась? Я буду варенички з вишнею, маслом та сметаною. Ілі банош. Деруни в горшиках з м'ясною або грибною в горшиках деруни. Як вони виглядають? Ось, дивись. Давай я замовлю, і ти попробуєш у мене. Добре. Давай, я деруни в Домовились. горшики, а ти голубці. Я просто фанат дерунів. Угу. Якщо хто дивиться наше відео, то вже зміг зрозуміти. Угу. І винця, стаканчик. Зранку? Так, дійсно, Можна ми ж- кави? Ми ж не п'ємо. Так, я буду тоді узвар і, мабуть, каву. А я лати буду. Все, визначилася. Зараз подивимось, що нам принесуть. Що я забув? Я гуцульський голубчик, так? Так, а я деруни в печі, якщо є. Якщо немає, то буду варенички з вишню. Ми з Машою вирішили трошечки зробити екскурсію, пройтися по залу. Диви, яка автентична кафешка, скільки тут. Виставка речей, якісь Гуцульські. шкіряне взуття, хустка, кожух, вишиванка. А це я знаю вже буршлак, не бурштак. Та це З рукавами точно. кожух або жупан, або не Жупан, знаю, може що. жупан. Дуже Диви, гарна це, фотографія. напевно, ресторація дуже стара. Диви, яка ще дерев'яна вона. А ми потім спитаємо, певно, чи настільки цей заклад старий дійсно, як ми собі думаємо. Можливо, це просто будівлі місцеві і А згадаю в верховині історію про трави, які наверх подивись, люстра, які це в аптеці у діда. хтось від зла. Як воно називається? Дідова аптека. Дідова аптека. Так і називається. Щось від зла оберігаю, щось лікувальне. Вон я навіть бачу, що там є ісландський мох, лавровий лист, лаванда. Прикольно. Супер. Оце сокира, я так розумію, гуцульська традиційна. Вау, така прикольна, маленька. Слухай, у нас навпаки така сокира велика, це лезо велике, а сама ручка маленька, тут навпаки. І, до речі, рога – це оленячі натуральні. Роги, якщо що. Диви, а отам скрипки. Музичні інструменти, так. Можливо, тут є барабан гуцульський. Барабан то ти занадто вже. Але дивись, навіть нотки. Слухай, дизайн дуже прикольно зроблений. Зіграєш?
На жаль, ні. Я дуже неталановита, не творча Але на нервах людина. вмієш. Можливо, на скрипочці зіграєш. Ні, на жаль, я не творча людина, і саме музикальні інструменти для мене це чуждо. Взагалі, я в дитинстві думала, що діти, які ходять в музикальну школу, що їх тільки заставляють це робити. Самі діти не можуть захотіти ходити в школу музикальну. Це такі смолоскипи. Диви, мотанки. Мотанки, і там, як я бачу, є щось із... А, це просто в склі, всякі травки, фасоль, квасоля. Ну, дуже атмосферно тут. А це що? Я не знаю. Типу що яйця, це. напевно, якась, як, наче яйця в сіні прикриті. Прикольно. Зроблена експозиція. Було б непогано так, якби. Тут ще потрібен екскурсовод. Тут не лише самому можна гуляти, тут екскурсовод потрібен. Я скажу чесно, на мою думку, суб'єктивно, до створення інтер'єру підійшли дуже креативно. Дуже креативно, Я дуже би- відповідально, дуже Ти подивись скрупульозно. на цей камін, печ по центру кафешки. Ми зразу перепрошуємо за Марійкін вимову. Це не печ, це піч. Вона тільки навчається, вона У насправді... мене дніпровський Ми розуміємо, діалект що поки да, що. все життя прожила в місті Дніпрі. Тому вона... Але вона робить успіхи. Киця, йди сюди. Диви. Колисково. Ага, як прикольно зроблено, реально. Ну, прям, я розумію, вона, напевно, Мало не зацепив нічого. Вау! декоративна, але така прикольна. Ну, я думаю, що тоді, в ті часи, там, в 20 столітті, в 19-му, користувалися таким. Сухоцвіту, диви скільки. Це ще дитина з минулого століття. Ну, до речі, у всіх, я думаю, в дитинстві були такі ляльки. І ним ще вони плакали, У мене не було. сосочку вставляєш, вони припиняють плакати. Достаєш, вони знову плачуть. Диви, який сухоцвіт. Дуже красиво. Так, круто. Слухай, мені здається, тут перші саморобні лижі. Ти подиви на них, які вони. Слухай, такі фотографії цікаві. Минулих років, але це село Яблуниці, і по деяким фото можна його впізнати. Диви, який мост, якого вже майже немає. Навіть фото незнайомих людей дуже атмосферно тут виглядають. Ну, в тему, скажімо так. Тут Так. є дві тераси. І ми на Одна, терасі. да, одна закрита, а інша відкрита. Влітку тут взагалі неймовірний, напевно, вигляд на літній терасі сидіти. З відкритим простором, ну, просто дивовижно. А влітку це влітку. Давайте подивимося, як тут взимку. Так, але бачите, і для зимної тераси вони зробили закрите приміщення, але дуже багато світла, панорамні вікна. І ось цей краєвид на гори, він вартує того, щоб сюди приїхати, де б ви в Карпатах не зупинилися, але сюди приїхати і все ж таки поснідати або пообідати, коли ще світло, і подивитися на ці І у нас дивовижні. тут відкривається вид куди? на гору Петрас і на гору Говерла. Говерла ота найвища, а трошечки та, що нижча, то гора Петрас. Ну, ви бачите, напевно, цей краєвид дивовижний.
А ще, до речі, писала в коментарях, що вже ближче до вечора тут два дійсно музики співають українські пісні і співають дуже файно. Тобто тут дуже атмосферно. Ти сидиш, такий краєвид і ще. І, до речі, тут не курять, відображається табличка, що в залі курити заборонено. Ну, напевно, як і усюди. Але є пепельничка знаружи, коли ви тільки заходите. Ну так, скільки ми вже були, і саме такий вигляд, ну, в різних кафешках ми були за цей всей час, але тут найдивовижніший вигляд, якщо чесно. Я прям просто в восторгі. Оце правильний сніданок. От бачиш, як добре, що я не приготувала сніданок. Оце правильний сніданок. З краєвидом таким. Ну що, нам принесли? По-перше, хочу зауважити, що мені дуже сподобалась кава. Що у тебе тут є місце, куди покласти мусор, куди покласти ложечку. Ну, тобто ти отак раз, і воно навіть не як блюдечко, воно тобі не заважає. Кава смачна. Дивись, хочеш подивитися мій горщик з дерунами? Давай, горщик наш. Ду-ду-ду-ду. Все, що на столі, все наше. Ти диви, які дерунчики. Ну, Ля. покажи. Вони маленькі, вони з грибами. Маш, не можна все до рота тягнути. У мене ж слинка капне, поки я знімаю. Ну як тобі? Сижу, слюну ковтаю. Воно дуже смачно, воно гаряченьке, але дуруни хрустки. Грибна подліва, вона дуже смачна. Це неймовірно смачно. Твій хлібосольний, який ти дуже любив раніше, він відпочиває. Маленькі дирунчики, це Подивимося взагалі на мої. прикольно. На мої, краще, на мої голубчики. А диви, тут подача, ще сало, огурчик. А диви, який соус в тебе. До моїх скуштую. голубчиків Да. ось такий ось соус виглядає дуже апетитно. Він смачний. Тут як кетчуп, сметана, укропчик. Він дуже смачний. Все, виставляю камеру і починаю їсти. Можна я скуштую твій голубчик? Як ви побачили, у нас в сім'ї їм не я. Ну ладно, ні. Я шкварочки. Я ж люблю шкварочки. Ти не любиш, а я люблю. Вона з'їла мої деруни. Я ще не вона з'їдає з'їла. мої голубці, а я поп'ю звару, поки він хоча б є. Якщо серйозно, то приступлю. Дуже. От я голубці люблю, але люблю, коли там м'яка капуста, коли вона не тягнеться в прожилки. Коли голубчики акуратненькі такі, ви самі бачили, це дуже маленькі, дуже акуратні голубчики. Саме такі я люблю. Що не Слухай. треба їх ковиряти, їх взяв одненького, отак от і зразу до рота. Воно таке смачне, вона м'ягусенька. А шкварочки просто неймовірні. Я знаю, що ти шкварочки не любиш, тому ці шкварочки мої. Якась проблема. Свій дерун. Він теж малесенький. Ну, реально Він круто. теж маленький, акуратні такі. Це ж насправді ручна робота і така. Я перший раз, до речі, Марудна бачу робота. таку подачу дирунів, щоб вони такі маленькі були і в горшику. Це дуже смачно. Слухайте, дійсно кайф. Смачніше, ніж хлібосольному. Ну, навіть за те, що вони такі маленькі, з грибами. Ти гриби просто не Ще захочеш. трішечки зовсім, можливо, не дотягують, але менше, ніж вчора ми їли в Верховині. Слухай, ти просто... Але подача тут однозначно крутіша. І голубчики дуже смачні. До речі, тут дуже привітний персонал. Дуже уважні. А це хлібчик твій чи мій? Кому це приносило? Не важно? З чим була подача? Можливо, це мені потрібно їсти з хлібчиком. Можливо.
А соус ти не хочеш додати голубці? Я навіть забув. Вони можуть бути ще смачніші. Мені здається, я знайшла свій новий улюблений заклад. Так, але у нас попереду ще не один. Дуже смачно. Це неймовірно. От соус в тему. Просто в тему. А я зазвичай так плотно ніколи не снідаю. Але в цьому випадку Він такий кисленький, але в тему. кава смачна. Ще є зверху посипана шоколадом. От як лати. Я не великий експерт в каві, тому мені подобається. Ну і так, ми пообідали, поснідали. Поснідали ми разом на 801 гривню. Це не можна сказати сніданок називати, це такий плотний обід. Так, це ми добре поїли, гарно поїли. Ну і тут, до речі, що цікаво, 2 лати – це 198 гривень. От без лати тут, наприклад, це було б взагалі 600 гривень, це дешево. Да. Тому, а що, скільки деруни в горшику коштують? 239 гривень, А голубці? 299. Ну, дуже приємно. Ціни дуже приємні. Так, так. Все, йдемо розраховуватися. Угу. Ну що, поїли, попили, ви самі все бачили. Мене ви вже теж чули. Тому однозначно must have, однозначно рекомендуємо. А ми поїхали далі. Ми прогулялись після смачної їжі в Високому Перевалі. Так? Так. Так. Ми прогулялися в селі Микуличин, точніше за його межами, в кар'єрі. Вам варто приїхати сюди, варто лишити всі речі, всі проблеми десь там. Просто постояти, посидіти, послухати гірську річку. Так, я, якщо От чесно, послухайте. Це ж кайф. я, якщо чесно, тут просто насолоджуюсь. Тому казати нічого навіть не буду. Я гуляю мовчки і балдію. Якщо їхати в село Микуличин, їхати по головній дорозі, повертаємо ми де? Біля гастронома, Спар. біля магазину Спар. Ми повертаємо наліво перед магазином Спар. І там йде класна така рівнесенька дорожка по всьому селу. Ось їдемо по цій класній дорожці рівненькій. Доїжджаємо ми до гостиничного комплексу, як називається? Скеля. Скеля, який прямо розташований прямо в цьому кар'єрі. От ми доїжджаємо сюди і тут лишаємо автомобіль. Ну і, власне, далі. До речі, дуже цікавий комплекс. Дорога гарна до нього. А ви подивіться, ми зараз на території цього Він в комплексу. кар'єрі. Так. І ми зараз вам покажемо, як гарно це виглядає. А Вообще це дуже от круто. прямо біля самої дороги. От якщо не знаєте, куди піти, ніколи тут не були, але не знаєте, куди піти, їдьте в Микуличин, в кінець головної дороги асфальтованої, лишайте машину біля комплексу «Скеля». Можете тут, до речі, і зупинитися, або можете поїсти, тут є колиба, звичайно, як завжди. І ви будете безпосередньо в самому кар'єрі. І ось ми зараз вам покажемо, що це таке.
Приїхали ми в кафе «Леопольд». Друзі, я зроблю зараз вставочку Локації. навколишньої антуража, навколишньої обстановочки. Тому що після нашого першого місця воно досить контрастне. Трошечки відрізняється. Народіка стрьомно. Тихо. Але 1700 відгуків, а середній відгук 4,6. Ну, тобто досить високий. Круто. І багато людей, хто в коментарях пише, що нічого не очікували від придорожнього кафе, але їм дуже сподобалося. Тому не треба зустрічати по одежці. Подивимось, пішли поїмо. Якщо подивитись навкруги, то є цих людей, які казали про придорожнє кафе, розумію. Тут ще не вистачає лише фур і водіїв з фурами. От прям. Але є стоянка. Так. Немає ніде стоянки, а тут Давайте є. подивимося, куди ми приїхали. Ну, тут вже трошечки більше людей. Ну, хоч Ні. обід. Ти що, думала, що в нас завжди буде пусто? Ми завжди будемо одні? Киці, тут є борщ. Бограч 195 гривень, а борщ український. Меню електронне, скануємо по QR і дивимося. Ну, піцу, мабуть, Ні. Піцу, банально. да. Бограч з телятини, 195 гривень. Український борщ в хлібі. От я би його з'їв, але ми ж не можемо взяти дві однакові страви. Так, правильно? його я вже забила. А я спробую. Добре. Добре, а підскажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте, якщо не піцу? піцу. Що у вас Піцу, таке так? смачненьке? З перших страв може бути чи ні? Може бути. Український борщ. Давайте. Плечик буде з хліб. В хлібі. Чудово, давайте Дві його. порції, так? Ні, одну От порцію. одну. Далі що? Зараз. Бограч. А давайте, ти щось будеш? А можу щось і буду. А що ще, якщо не перше? А якщо не на перше? Дуруни з м'ясом плечик. Вже зранку їли. Що ще є? Щось таких брати. Можливо, щось саме популярне є, що люди до вас От саме заходять. популярне, саме звичайне, це картопля по-селянськи з беконом. О, з беконом картоплю по-селянськи будеш? Ну я ні, давайте за себе. Давайте і картоплю по-селянськи з беконом, а ти А тоді... я зараз запитаю. Да. Так, а що ще? Що ще порекомендуєте тоді мені? Крім першого. Перший я зараз. Першого, так? Да. Можна млинці жульєна. Це не солодке ж, правильно? Млинці. Млинці не солодка, а може чебурек? А чебуреки Чебурек є? є мікс, звичайно, це з телятини, є курячий мікс і є з сиром. А які ви порекомендували би? І, наприклад, мені більше подобається куряче філе, я обираю туди курячий мікс. Курячий. Чебурек з курячим міксом, так? Супер. І тоді на перше щось. Блін, я би дерунів з'їв. Ну, я ж не можу завжди деруни їсти. Ну, будеш І порівнювати. на перше карпатська юшка Карпатська. це з грибами? Та-та. З білими, так? Так. Не з печері. Давайте тоді карпатську юшку. Узварчики. Звар є. От і стаканчик узвару. По 0,2, так? Ти будеш? А мені сок томатний є? Сік томатний. Стаканчик. Ну що? Тут настільки контраст між тим, що ми бачили ось там перед. Розбитий асфальт, там калюжа, закинуті приміщення. І наскільки затишно, комфортно, приємно пахне. Не гидко сісти на цей, все чистенько.
Ну ж посміхнись. Друзі, ви самі все бачили. Багато, смачно. Коротше, будемо пробувати. Накидайся, Я нападай. тобі можу поділитися з тобою. Дякую, не В смислі, до юшки. Чим хлібом? Да. У мене нічого, бурек який. Ну нічого, поїж мій хліб. На, Ух, наскільки це смачно. на. Поклади, будь ласка. Наскільки це смачно. Так, зараз будемо коштувати. Цибулька. Зараз без цибульки з борщем. Бачиш, ну Не ладно, хочу. спробуй. Виглядає все смачно, але я просто сьогодні буду ще ввечері цілуватися. З ким? Тобі то все рівно можеш їсти. Ти нормальний? Так, друзі, спробуємо карпатську юшку з білими грибами. Це воно не з печерицями, крем-суфле. Вже стане. Теж смачно. Перший борщ, де я не досолюю. Ну, зазвичай я По досолю. солі якраз ок, так? Юшка по солі, все добре. Тут в повара з смаковими рецепторами все добре. Питань нема. Да, смакота. Мені подобається подача. Вона цікава. І хліб. Борщ в хлібі. Подача борща в хлібі, вона ж не нова, давно не нова. Вона не нова, але Років уже так роблять всі, хто. хто? Я їла. У Львові. Ми Ну, у їли Львові. 5 років назад. Так. А так більшість людей, і до речі, що хочу сказати, що у Львові, коли я їла, то там, коли доїдаєш борщ, ця от хліб, Набираю в себе да, вологу. і ти їш потім кашу з хлібом. Не дуже смачно. А ця вона А ти до якась кінця- обжарена. До кінця доїш? Ну, зараз До спробуємо, початку. да. Я думаю, що вона також набереться. Вона така обжарена, вона не відчувається, що я її черпаю. Ну, подивимось. Зараз поки доїм. Друзі, пробачте, якщо ми будемо сьорбати, чвекати, але це дуже смачно. Ну, можливо, я чебуреком на картоплю поміняюсь. Але ні, тут сало я не люблю. Але виглядає це дійсно смачно. Ну, це не піцерійна, Можемо це не поділитися. піцерійна історія. Я думаю, що це мала бути якась колиба. Колиба, яку просто назвали піцерією. Зачекаємо, дуже великий вибір піци. Просто що ми не захотіли піцу. Бачиш, що в них тут і для тих, хто хоче піцу. Ну, давай так. Не всім буде цікаво, як ми плямкаємо. Ми наженемо зараз всім апетитом. Можете сходити, заварити собі чайку, кофейку, а ми поки що поїмо. Так, Мікрофон не включений в тебе. включений. Раз. Раз. Да, сам по О, це собі, в тебе. сам по собі включається. Що, ми доїли борщ. І що я вам хочу сказати, що нічого ця тарілочка не розмокла. Вона як була тверденька, так і залишилась тверденька. Тобто, коли я доїдала борщ, а я його повністю доїла, і залишилась просто тверденька тарілочка. Супер. Юшку поїли смачнюща, борщ поїли смачний. Тепер я за чебурек, Марія за картопельку. Ой, в неї кудись картопля втікає. Що, вона знов з З чесничком? чесночком. Марія сьогодні стільки з'їла чесночку, що буде спати у нас на балконі. Там дуже гарний балкон. Мені здається, невідчутно, як вона хрустить. Звичайно, смачно. відчутно вона запечена. Так, вона дуже смачна. Чебурек. Я давно не їв біляшів. Я колись працював на ринку, я так любив біляші, вони такі смачні, таке м'ясо смачне. Фу, вони такі вонючі завжди були. Так ось чебурек не вонючий. Нагадує мені біляш.
біля Хмельницького базару. І це не саме погане, далеко не саме погане. Мені здається, страшніше тільки пірожок з вокзалу Дніпра. Звучить негарно, але повірте, це дуже смачно. Дуже. Ну от. Так. Добре, що я взяв його, а не картоплю. Ти серйозно? Стой, Я вже спробував. Ти не спробував. Тут ще якщо бекончик і оця от сметанка з чесночком. Кажу так, борщ смачніший я їла, а от картопельку смачнішу я не їла. Неймовірно смачно. Я думаю, можна запис Що, друзі, зупинити. це не піцерія. Фактично це не класична піцерія. Можете тут наїстись, напитись, все, що хочете. І, до речі, сюди часто приходять місцеві жителі. Я думаю, що вони якраз саме вони замовляють піцу. А люди, які тут відпочивають, саме замовляють ось це. З помідорками чи що? М'ясо з помідорами, з сиром. Здається, так. Це гарно навчитися. І я не скажу, що не буду хапати, знаєш, і тобто. Коротше, це неймовірно смачно. А враження ми ще потім запишемо. Так? Поїмо. Оце я наїлася. Сюди треба 2/3, щоб було. Так. Ні. Кицю, прикрити мене туди-сюди штовхати. Подивіться на це пузо. Ну що, я Коротше, була права? Я тобі я казала не судити по одежці. Я наївся, я дуже смачно поїв. Я дуже комфортно провів час. Знаєте, буває, коли ти в закладі щось записуєш, ти запитав, чи можна підзняти, питань нема, всі дозволяють. І ти відчуваєш, коли на тебе дивляться, так сверлять тебе поглядом, все якось так незручно. Я тут комфортно поїв. Мені було кайфово. Тут дуже привітні люди, дуже лайк Дмитру, дуже привітний персонал. І коли ми виходили, всі, мені здається, навіть працівниця кухні вийшла сказати нам гарного дня. Це що стосується атмосфери, що стосується місця, ви самі все бачили, але всередині є такі місця пафосні, але ти заходиш, там десь щось не дотерли, там десь щось неприємно сісти. Тут, як вдома, навіть краще. Лайк, беззаперечно лайк. І кухня, наші довольні мордочки самі про себе говорять. Ми осилили цю смачну їду, доїли все до кінця. Ось, і зараз перед нами стоїть нелегка задача, ще 2 місця. Я думаю, що ми сьогодні помремо. Поспимо, пішли спати. Я наїлась, напилася, вже можна спати.